Всім привіт, з вами Everyday Sing, і дорогі друзі, нарешті я вже повернувся з дитячого Євробачення, і ми повертаємося до реакції на відбори країн-учасниць Євробачення 2026. А сьогодні, дорогі друзі, ми будемо реагувати на Люксембург, тобто на Luxembourg Song Contest 2026. Там лише, так як ми бачимо, 2, 4, 6, 8 пісень. Давайте вже ж реагувати, що ж нам приготував цього року Люксембург. Поїхали! Дарес з піснею Мелусіна. Lundi, О, пісня французькою мовою. jeudi, vendredi, samedi. Mélusina se cache. О, це звучить як в якихось старих французьких фільмах. Près du cœur. О, яке фортепіано. Marche. Fait les 100 pas. Тут якийсь такий бал. Elle ne veut pas qu'on sache ce qui lui fait si peur. Угу. Mélusina se fâche si l'on regarde de près. Така спокійна мелодія, спокійна мелодія. Але наскільки вона така Elle est comme l'eau, Опа! comme l'eau, elle va puis revient. Це таки реально якийсь старий французький фільм. Comme l'eau, elle se souvient. З якогось такого, Comme l'eau, не знаю, якийсь з театральної якоїсь постановки. comme l'eau. Et moi, j'attends son refrain. Звучить дуже цікаво. Це знаєте? Отут! Вони ж мурашки пішли. Вау! Мені дуже подобаються ці вставки такого видиху. Такі, ніби таке просте, а додає такої родзиночки. Слухаємо далі. Et quand tu t'enfuis dans nos jardins, tu Це наскільки, знаєте, sais по-іншому. je t'en prie. Зазвичай пісні всі, знаєш, хочуть зробити таке щось нове, свіже, а тут навпаки вона Je з тих t'attends старовинних років, скажімо так. sur cette rive que tes cheveux. Такий, знаєте, реально шансон французький. Je suis comme toi, Вау. mais lu. Мелодія зникла на секунду. Comme l'eau, О. comme l'eau. Je Так вона... Ви чуєте так, як вона будує напругу? comme l'eau, je me souviens. О, вище йде. Ти аж ніби напівзривається. Вау. Така Барбара Правінь. Що оцей знову, оця мелодія пожикала. Вона мені так подобається. Так ніби вальс, я вже прям бачу, яка це може бути класна постановка. Вау. Дорогі друзі, скажу я вам, що я в захваті від цієї пісні. Неперевершений трек. Це такий, знаєте, ніби в якихось французьких, таких, знаєте, драматичних, таких ще чорно-білих фільмах показується. Пісня тебе просто тримає, знаєте, твою увагу просто забирає на тебе. Дуже таке, знаєте, я не знаю, це, якщо чесно, мелодика, вона ніби така казкова, ніби якась така драматургічна, ніби якась така театральна. Ну, тут можна просто давати дуже багато різних слів як опису, але це написати, знаєте, наскільки у мене такі приємні відчуття, коли ти слухаєш цю пісню, от в мене просто пролітає ніби якесь життя. Це так дивно, але це наскільки приємно слухати, і вона дуже гарно грає своїм голосом, знаєте, заманюючи, так тримає тебе, потім відпускає, потім іде вище, нижче. Вау, я вам скажу чесно, я ще не чув деякі пісні, але це, от саме оце, в такому стилі пісня французькою мовою,
Давно ж такого не було на Євробаченні. Це спокійно може виграти відбір. Ну, я думаю, чи позовемо далі, є, може, буде ще щось класніше. Але це спокійно може виграти відбір і навіть може Євробачення. Дорогі друзі, давайте ж відразу перейдемо з ефекту вау до чогось не дуже хорошого. А про що я маю на увазі? Тому що наша Дарис, дорогі друзі, це дівчинка з Росії. Це росіянка. Родовита, скажімо так, москов'янка. Я знаю, що це неправильно, але я її так називаю. Тому що народилася вона в Москві, проживає в Люксембурзі. Я не міг цього не сказати, дорогі друзі. Тому що перевіряючи цю інформацію, я сам був в шоці. Дуже багато дівчинка робить спектаклів російською, саме, наприклад, не Піноккіо або Ратіно. Тобто просуває російську культуру в Європі. Навіщо? Дорогенька ви, а навіщо? Відразу хочу додати, що у дівчинки є 2 інстаграм-сторінки. Звичайно, як ви розумієте, для відбору вона зробила нову англійською мовою, а свою стару російську, де вела все російською, закрила. Ну, тобто, просто вона її не закрила, я вспів зайти, подивитися там все. А потім, коли почали їй задавати запитання, наприклад, що вона думає про війну, навіть не те, що там чи Крим, просто що вона думає про війну, як вона про це прокоментує, а дівчинка закрила сторінку свою інстаграм. А яка молодець, чи не так? Ну, це так просто, знаєте, що я вам просто хотів сказати. Мені шкода, що така прекрасна пісня у такої, скажімо так, людини потенційно не дуже хорошої для нашої країни. Я їй сам питав, що вона думає про війну, вона, звичайно ж, прочитала і не відповіла. Тому я так вам залишу це, так знаєте, про це подумати. А ми переходимо далі. А наступні у нас це Шіро Куро з піснею Eye to Eye. Поїхали! О, який початок цікавий. Ого! Нічого собі, який цікавий початок. Це якийсь якийсь рок-метал, хард. Якщо ви пам'ятаєте, на відборі польському Ян, який не переміг, мені дуже схожий голос на нього. Яке аранжування! Друзі, вау! Звучить дуже цікаво, це, знаєте, ніби такі якісь 80-90 також, але в найкращому стилі. Шкода, що французьку це було б ще, знаєте, більше комбо. Але... Вау! У мене ж маленькі мурашки пішли. О, тут такий начиточка співаюча. Барабанчики. От зараз вже, знаєте, мінімалістичне аранжування. О, пардон. Вже хочеться, щоб трішки змінювався. Хоча звучить все одно непогано. Ну, пісня така лайтова, цікаво, як люди оце оцінять. Тому, знаєте, тут загалом, як на мене, є потенціал, але тут або людям подобається, або просто ні. Ну, я собі точно додам. Ой, гарний мелізми, супер. Багато інструментів, класно, вдало доєднали. Опа-опа. Прискорюємося. Ой, як гарно йде. Такий вокальний шлях ніби прокладає. Вау! Але потягує довго молодець. І ще оцей святковий регістром. Може, не святковий, але гарний такий. Протягнуте. Вау, ну це звучить цікаво. Смачно. Не очікую такого від Люксембургу. Блін, ну оця мелодія мені прям дуже подобається. Це кінець пісні зараз. Вау. Друзі, ну це... така чорна конячка.
Ніби, знаєте, хоча не знаю, я хочу сказати, що ніби нічого такого, знаєте, супер вау, але для мене оце цікаво. Ну оце реально цікаво. Він прям з самого початку, знаєте, такий вмикнув мене. Я навіть не встиг зрозуміти, що вже кінець пісні. Це було швидко, але наскільки було цікаво це аранжування, воно наскільки наповнене. Блін, яке воно класне. Це такими, знаєте, гуртами, які ще колись там слухав, не знаю, мій тато з друзями. І тут ніби немає, знаєте, якогось там прям супер розривного волання, такого, знаєте. Є класні мелізми. Оці такі тоненьким голоском протягнені, такий белтінгу. Тут він іде також наверх, грається. Вау! Мені сподобалось. Поїхали далі. Ну, дорогі друзі, наступний у нас це Стів Кастіл з піснею Sweet Tooth. Поїхали. Це ніби в якомусь костелі, церкві. Ого, гарчить. Ого, який у нього голос. Глибокий такий. Фортепіанко. Боже, я в шоці. Це точно Люксембург? Мені якась така Німеччина. Боже, це скільки відрізняється також від всього. Клас. Ну це звучить, друзі, потужно. Я сам... Ну ти мене дуже кіл, дорогенький. Звучить дуже цікаво, вау. Таке татар. О, тут навалює! Друзі, ну я в шоці. Що це відбувається? Ла-ла-ла-ла. Оце приспів! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, ну все, друзі, це будуть всі співати. Це ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 500 раз ла-ла-ла. Тут уже така типічна така легша по аранжуванню. Світліший момент. Блін, ну звучить. Ой, який хороший мелізм. Вау. Блін, я не можу сказати, поки до цього приспіву, він так вступає швидко. І я в шоці. Ла-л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 а. Опа, бріж. Файні беки у нього. Жіночі. Блін, ну звучить ніби в операції, звучить дуже цікаво. О. І бем! Мені прям хочеться реально ще раз послухати. Друзі, наскільки різноманітні пісні, а ця взагалі відірвана. Я можу піти бек-вокал. Як воно закінчилося? Тоді обірвалося. Дорогі друзі, ну це експеримент для відбору Люксембургу, і він вдалий, як на мене. Наскільки незвична пісня, тут ніби, знаєте, на якомусь такому костельному, не знаю, святі, скажімо так. Це просто вона ніби бере мене і так занурює глибоко. Знаєте, такий просто початок такого якогось затемнення, такого ніби неспокою, але водночас піднесення. Друзі, ну в мене шок. В мене шок. І тут це той момент, коли тобі не треба
сильно вокально старатися, тому що у тебе є прекрасне аранжування, в тебе є оцей не такий deep голос. Це наскільки звучить не так, як всі. Мені дуже цікаво, яка буде постановка. Реально я вже чекаю. А отже, друзі, давайте поговоримо про мій топ-8. А отже, поїхали. На моєму 8-му місці знаходиться Ірен. На моєму 7-му місці знаходиться Ева Марія. На моєму 6-му місці знаходиться Лузак. 5-те місце Ендрю Зе Мартін. 4-те місце Хуго Ван. На моєму 3-му місці Шікокуро. Дорогі друзі, чесно я вам скажу, дуже мені тяжко було поставити 3, 2 і 1, тому що це пісні, саме пісні. Я не говорю про співаків, а в цьому випадку про співачку, на жаль. Шікуро. Вибачаюсь, Шірокуро. Ну, блін, ну така класна пісня. От саме оці 3 пісні, вони полетять мені в плейлист. Це Шірокуро, яка, знаєте, така прям відрізняється. Цього, що ви чули, такий поп-рок. Класний трек. На моєму 2-му місці знаходиться, дорогі друзі, як ви думаєте, хто? Стів Кастіл. І на 1-му місці це Дарес. Дорогі друзі, відразу скажу так. Дарес має саме її пісня, не співачка. Співачка там нічого не має, якщо вона, звичайно, якось прокоментує ситуацію. Поки що не буду з нею говорити, тому що ще можу про неї сказати русня. Але сама пісня має величезний потенціал на Євробаченні. Я думаю, що це, скоріше за все, може бути перемога. Пісні, наголошую, не співачки, а саме пісні. Вона наскільки така бере оцею старовиною. Вона одна з нелічних, яка французькою мовою. Це по-перше. По-друге, в неї дуже файний вайб, такої приємності, такого, знаєте, Люксембургу, Франції, цих франкомовних ніби фільмів. І вона в мене досі залишилась в голові. Але, дорогі друзі, також в мене в голові залишилось моє 2-е місце, це Стіве Кастіл. Трек взагалі, ніби не від цього світу. Наскільки він харизматичний сам по собі, такий темний, якісний, мені дуже подобається. Але це такі треки, саме оце Шірокуро і Стів, які, на жаль, знаєте, або зайдуть людям, або скажуть «н-н». А Дарес, оце такий найбільший має потенціал саме для Євробачення, як на мою думку. Тому, дорогі друзі, такий мій топ-8. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях свій топ-8, або топ-5, топ-3, неважливо, або просто переможця. Мені буде цікаво почитати. І, друзі, звичайно ж, напишіть, що ви думаєте про мого переможця. Про пісню я говорю, це Дарес. Якось так. На жаль, мені складно, тому що пісня ніби моя фаворит, але, дорогі друзі, Дарес досі не прокоментував цю ситуацію. На жаль. Але, якщо ви подивитися по піснях, саме такий мій топ-8. Дорогі друзі, буду чекати на ваші коментарі. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок, підписатися на мене. Я буду щиро вам вдячний. Подивіться мої попередні відео, у мене там багато вже є з 10-го Євробачення і, звичайно ж, реакції на інші країни. А з вами був Евертонцік і до наступних відео.